На календарі 10 березня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 13 хвилин, захід о 17 годині 50 хвилин. Місяць у Овні йде третя місячна доба. За народним календарем 10 березня – день Тарасія. Кора беріз та інших дерев, що потріскує навесні, пророкує тривалу, гарну і суху погоду. У народі говорили – у березні вода, у квітні трава. А ось якою буде погода 10 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 10 березня 2016 року у Миколаєві та області вранці мінлива хмарність з проясненням. Вдень сонячна погода без опадів. Вітер східний 5-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 59%. В Миколаєві нічна температура плюс 6, а вдень плюс 13. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 6, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 9, плюс 13.